4 листопада, середа, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Уріні Сітумєрова, вітаю вас. Генеральна асамблея ООН найближчим часом розгляне оновлений проект резолюції про ситуацію з правами людини в окупованому Криму. Про це заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміні Джапар у Твіттері. Серед ключових елементів оновленого проекту є репресії проти Меджлісу та ПЦУ з боку окупантів. Джапар додала, що ООН 3 листопада провела онлайн-конференцію щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. Брали участь дипломати з провідних міжнародних організацій в Нью-Йорку, Женеві, Відні, Страсбурзі та Києві. Тортури, примусовий призов, переслідування ЗМІ, репресії проти Меджлісу і Української православної церкви з боку російських окупантів є ключовими елементами оновленого проекту резолюції про ситуацію з правами людини в окупованому Криму, який Генеральна асамблея ООН розгляне найближчим часом. Намагання залякати кримських татар з безглуздим результатом. Так адвокати коментують вчорашнє затримання 2 журналістів та 1 активіста Кримської солідарності на пікеті біля гарнізонного військового суду окупованого Сімферополя. Там кримські татари очікували вирок фігурантам красногвардійської групи у так званій справі про тероризм. Затриманих Вілена Тімір'янова, Абляміта Зіядінова та Ерфана Бікірова окупаційні поліціянти повезли до відділку, де звинуватили у порушенні правил організації та проведенні мітингів. Поліціянти відмовились пред'явити документи та довго не допускали адвокатів. Затримані вимагали надати їм перекладача з російської на кримсько-татарську. Втім, окупаційні силовики це проігнорували. Також відмовилися вносити до протоколу зауваження адвокатів і відправились до суду. Складений з порушеннями документ окупаційний суд розглядати не став і відправив назад для виправлення помилок. Зараз Вілен Тімір'янов, Абляміт Зіядінов та Ерфан Бікіров на волі. Я не знаю, что дальше будет и как будут себя вести работники полиции. Они пытались с нами договориться, чтобы мы пришли и устраняли эти недостатки. Но я не вижу законных оснований для того, чтобы это делать. Протокол составлен, оба протокола составлены. В итоге не обеспечено фундаментальное право, на которое имеет право гражданин. Конституционное право. Поэтому эти протоколы вообще являются недопустимым доказательством. Суд даже не захотел рассматривать такие документы, потому что они на быструю руку были составлены. Мы многократно указывали сотрудникам полиции, что вы реализуете право человека, процессуальное право, дайте ему переводчика, разъясните ему права. На что получали отказы, что не надо, в суде все узнаете, все вам там расскажут. Сегодняшний результат показывает, что суды тоже не хотят разгребать, так скажем, то, что не делают сотрудники полиции. Україна перетнула позначку в 9 тисяч хворих на коронавірус за добу. 9524 нових випадки COVID-19 підтвердили за останню добу. Померли 199 хворих. Це 2 нових сумних антирекорда. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов допустив запровадження в Україні карантину вихідного дня. Він пояснив, що це означає зачинення більшості магазинів у суботу та неділю. Також повноцінно не працюватимуть заклади харчування. Замовлення будуть можливі тільки на виніс. Степанов додав, що мова про комендантську годину поки що не йде. Для цього потрібно ввести надзвичайний стан, який вводиться за рішенням РНБО, указом президента і Верховною Радою. Зараз виділено вже, у нас є розуміння, по 52 тисячах ліжок, які відведені під COVID-19. Ми зараз переглядаємо в постійному режимі всі наші можливості щодо збільшення цієї кількості. Я думаю, що ми в змозі будемо ще на декілька десятків тисяч це зробити. Але все рівно межа є, тобто існує межа. Можливості системи охорони здоров'я, вони не є такими, що, тобто, скільки завгодно. Такого не існує в жодній країні світу.
Уряд не планує запроваджувати тотальний локдаун на всій території України, але посилить карантинні обмеження, якщо ситуація з поширенням коронавірусу погіршиться. Про таке заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, але про які йдеться обмеження не повідомив. Всі ми бачимо, що дуже багато країн в Європі та світі зачиняються на повторний жорсткий локдаун. Франція, Німеччина, Великобританія, Італія, Чехія уже ввели жорсткі обмеження, при тому, що це країни із дуже потужними медичними системами і ресурсами. Ми зараз не збираємося йти цим шляхом та вводити локдаун цілої країни. Але якщо ми побачимо подальше погіршення ситуації, то це фактично змусить уряд вдатись до більш жорстких обмежень. А окупаційна влада Криму нарахувала минулої доби 282 нових інфікованих COVID-19. Ще 4 людей померли. В цілому за час пандемії на окупованому півострові зафіксували понад 10 тисяч хворих коронавірусом. А на тлі гуманітарної катастрофи піаряться окупаційні урядовці. Зокрема, окупаційний міністр охорони здоров'я Криму по ночах працює у 7-й міській лікарні Сімферополя, яка цілком перепрофільована для потреб інфікованих COVID-19. Під прицілом відеокамер та фотоапаратів позував біля хворих та з документами. Для більшої переконливості вбрав спеціальний захисний костюм. Правда, не як у звичайних лікарів, а в 10 дорожчий і значно зручніший. Про селфі-марафон у шпиталі та реакцію на це кримчан далі у сюжеті. Поки до перевантажених лікарень не встигають доставляти хворих, він поспішає на допомогу. З торбою і без маски окупаційний міністр охорони здоров'я Олександр Остапенко тупцяє по сходах 7-ї міської лікарні Сімферополя, а за ним тут як тут місцеві пропагандисти. Налегке и позитивно настроенно крымский министр приехал в ковидный центр на базе 7-й городской больницы Симферополя ровно в полночь. При себе только полиэтиленовый пакет. Нам стало интересно его содержимое. Шорты, футболки. Первая необходимость. Обувь. Все для работы добровольцев. Усюди сущий Остапенко заявив, що з посади не піде, а біля медиків буде вночі, але одразу в кількох відділеннях. Будете мне давать поручения, я буду работать у вас простым добровольцем. У першу ніч Остапенко викладав селфі серед медичної документації та обійнявшись з кисневими балонами. А тим часом справжні лікарі рятували життя. За компанію з окупаційним міністром у спеціальні захисні костюми перевдяглися й російські пропагандисти. Антиковидный скафандр – штука достаточно просторная, но удобно ее назвать вряд ли возможно, потому что не пропускает воздух, и, как вы видите, каждая щель, каждое пространство перемотано дополнительно изолентой. Спецкостюм вбрав і сам Остапенко. Щоправда, ізолюватись скотчем як медикам не довелося. Його уніформа в 10 дорожча, з дихаючого матеріалу і значно зручніша. На це зауважив і блогер Олександр Таліпов та запросив на спільне чергування до Ленінської районної лікарні. Кримчан акція Остапенка також не вразила. Ну, как-то так я и предполагал работу министра здравоохранения Крыма обычным врачом на общественных началах в ковидных отделениях с журналистами, камерами, помощниками и обязательными фотками в интернет. Обычный пиар, рассчитанный на таких лохов, как мы с вами. Этот понторез только мешает людям работать. Какое-то низкое поведение. Может, ему селфи-палку подарить? Тим часом місця для хворих закінчуються вже навіть в санаторіях. Лише за минулу добу на півострові нарахували 282 нових випадки COVID-19. 4 людей померли. Владислав Стожук, Заман, АТР. 238 на 213 голосів виборників. За попередніми даними, Джо Байден випереджає Дональда Трампа у битві за крісло президента США. Там триває підрахунок голосів, але вже зараз відрив невеликий. Триває боротьба за штати, де ані республіканці, ані демократи не мають значної переваги. Чинний володар Білого дому Дональд Трамп поспішив назвати себе переможцем перегонів та пообіцяв виступити з тріумфальною промовою. Його конкурент Джо Байден обережніший. Він закликав своїх прихильників дочекатися офіційних результатів.
Окупанти 6 разів зривали тишу на Донбасі. Один наш військовий поранений. Гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід» неподалік Водяного противник застосував ручний протитанковий гранатомет, а на околиці Авдіївки – підствольний гранатомет та стрілецьку зброю. У районі Мар'їнки ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберного кулемета та ручного протитанкового гранатомета. Ще 2 порушення режиму припинення вогню зафіксовані поблизу населеного пункту Гнутове. На цій ділянці противник застосував стрілецьку зброю та ручний протитанковий гранатомет. У районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» вогонь з автоматичного станкового гранатомета російсько-окупаційні війська відкривали неподалік населеного пункту Новолуганське. Внаслідок ворожого обстрілу один військовослужбовець Об'єднаних сил отримав вогнепальне осколкове поранення. Тим часом кількість обстрілів на Донбасі після запровадження режиму тиші 27 липня зменшилася в 5-ро, а кількість загиблих зменшилася зі 197 до 3. Про це під час брифінгу повідомив заступник командувача Об'єднаних сил Богдан Бондар. Загалом з початку року зафіксовано 2360 обстрілів позицій українських військ. З них 814 обстріли із застосуванням озброєння, забороненого Мінськими домовленостями. Загинули 49 військових, були поранені 356 бійців. Тим часом Росія весь період намагається спровокувати зрив домовленостей про режим тиші, заявив Бондар. Це і обстріли, в основному з легкого стрілецького озброєння, це і порушення в плані мінування території, дистанційно в тому числі, це обладнання в інженерному відношенню позицій, які повинні бути, будемо так говорити, в тому стані, в якому вони залишилися на 27 липня, коли було прийнято рішення про режим припинення вогню. Це залучення безпілотників, які проводять відповідно розвідку, а також використовуються і в бойовому варіанті, коли проходить скидання боєприпасів, в тому числі запалювальних. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.